Вітаю всіх, друзі. Буквально в двох словах хочу розповісти, що відбувалося в Бучі. Вчора такої можливості не було, адже цілий день були важкі бої. Тому зараз про це розповім. Значить, було прийнято рішення силами Азову, місцевої територіальної оборони та окремими групами 80-ки взяти під контроль населений пункт Буча, який знаходиться під Києвом. Десь приблизно до обіду ця задача вже була виконана, і населений пункт повністю нами був контрольований. Але приблизно в обід почався масований наступ сил ворога з перевагою по чисельності десь разів в 10. І я вже мовчу про техніку, тому що наші українські сили в Бучі були це виключно легка піхота. В той час, як проти нас в наступ пішли танки, БМП, прикриття артилерії. Ну, в общем, все, що є у наших сусідів. Вони одразу ж отримали дуже міцну відсіч від нас і навіть не змогли потрапити в Бучу. Всі бої були зав'язані біля траси на Ворзель. Декілька годин ми там тримались, декілька годин ми знищували ворога. І з того, що на даний момент має повне підтвердження фото та відео, це 10 одиниць броньованої техніки, які змогли підбити, та десятки вже дохлих русаків, які там в полі десь валяються. Так що, русські мамки, починайте плакати. На жаль, перевага по кількості та техніці була неспіврозмірною, тому довелось приймати рішення потроху відходити звідси, адже була загроза оточення. Щоб було розуміння, чесно кажучи, я навіть в 2014 році не пам'ятаю таких боїв, але є в нас хлопці, чоловіки, просто вовки війни, які навіть в рукопашну зайшли в бій з цим лейном. Тому деяким русачкам, деякі русачки отримали навіть не кулю, а ніж. Поклали їх багато вчора. До самої ночі, навіть вночі, наші групи, які залишились в тилу, їх знищували. На даний момент частково Буча контролюється силами орків Російської Федерації, частково нами. Але я хочу сказати, що будьте впевнені в тому, що кожен крок російської армії буде заливатись просто тоннами крові росіян. Слава Україні!